Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Двоє патрульних відповідатимуть у суді за порушення при затриманні тернополянина. У Тернополі участь у додатковій сесії ЗНО взяла дівчина, у якої під час основного тестування роботу забрали раніше, і хлопець, який не зміг виїхати на іспит з Донецька. Молебень з нагоди 1032-ї річниці хрещення Русі України відбувся у Тернополі. Двоє патрульних відповідатимуть у суді за порушення при затриманні тернополянина. Про це сьогодні повідомив начальник відділу прокуратури області Руслан Цар. За його словами, працівники прокуратури передали справу цих поліцейських до міськрайонного суду. Йдеться про двох правоохоронців, які у квітні під час затримання тернополянина Володимира Букатки за порушення правил карантину перевищили службові повноваження. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день слідство у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України стосовно двох працівників патрульної поліції скеровано до суду. На даний час триває судове слухання. Слідство у кримінальному провадженні тривало недовго, близько 3 місяців. Руслан Цар каже, справу про перевищення патрульними Тернополя службових повноважень розглядало Державне бюро розслідувань. Матеріали справи передали до Львова 13 квітня, звідки потім направили до Тернопільської прокуратури. Нагадаю, 6 квітня на вулиці Корольова в Тернополі поліцейські затримали 23-річного тернополянина Володимира Букатку за порушення правил карантину. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Говорить, що не громадян. За словами хлопця, на другий день після цього медики зафіксували у нього закриту черепно мозкову травму, струс мозку і забої. Володимир Букатка подав до суду на поліцейських. 27 квітня він виграв у поліцейських справу по 2 статтях і по 1 програв. Тоді суд закрив провадження за статтею 44 з позначкою 3 «Порушення правил карантину» і скасував постанову патрульних за частиною 1 статті 178 «Перебування у нетверезому стані у громадському місті». Втім, Володимир Букатка мав сплатити 170 гривень штрафу за злісну непокору поліцейським за статтею 185 Кодексу України про адміністративні порушення. Це обвинувачення, Володимир Букатка каже, оскаржуватиме в апеляційному суді. Тернопільщина серед 9 областей, які не готові до послаблення карантину. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, в Тернопільській області перевищено відсоток позитивних тестів на коронавірус. За добу COVID-19 на Тернопільщині підтвердили у 49 людей, 32 з них – тернополяни, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, решту випадків підтвердили у 9 районах. Зокрема, по 4 людини захворіли у Бучацькому і Тернопільському. Троє у Монастириському і по 1 випадку зареєстрували у Кременецькому, Лановецькому, Теребовлянському, Чортківському, Підгаєцькому і Підволочиському районах. Видужали цієї доби 8 осіб, каже Володимир Паничев. Це на 2 більше, ніж учора. За словами Володимира Паничева, від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 2822 осіб. З них 1721 вже одужав. Померли через ускладнення 39 людей в області, каже Володимир Паничев. Вдова кременецького екс-депутата Віталія Ващенка Наталія оскаржує вирок щодо обвинувачених у вбивстві чоловіка. Каже, вважає, що всіх учасників мало б засудити до довічного ув'язнення. Я вважаю це не тільки своїм обов'язком як дружини вбитого активіста, а ще й своїм громадянським обов'язком. Адже через неповних 2 роки на волю виходить небезпечний злочинець-рецидивіст. А ще через декілька і решта учасників цього страшного кримінального злочину. Також сьогодні апеляційну скаргу подав прокурор обласної прокуратури Леонід Бучковський. За його словами, винесений Тернопільським міськрайонним судом вирок суперечить законодавству. Вважаємо, що якщо життя є найбільшою цінністю, тому вчинене вбивство за таких обставин, яке ми стараємось довести, то обвинувачення у вбивстві, вчинене за таких обставин, ми вважаємо, що обвинувачені заслуговують на міру покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Нагадаю, Леонід Бучковський просив у суді про довічне позбавлення волі для вбивців Віталія Ващенка. З 3 липня Тернопільський міськрайонний суд призначив покарання 4 обвинуваченим. Зокрема, 14 років позбавлення волі присудили виконавцю злочину Максиму Кондратенку і 13 іншому виконавцю Олексію Цимбалюку. Організатор вбивства Олександр Закутній отримав 10 років ув'язнення і їхній спільник Станіслав Бабенко відбуватиме 8 років покарання. Віталія Ващенка, нагадаю, побили у травні 2016 року. Від отриманих травм він помер у лікарні. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд у квітні 2018-го. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. І там відбулося понад 50 слухань у цьому кримінальному провадженні. П'ять абітурієнтів Тернопільщини сьогодні складали тестування з математики під час додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Це ті абітурієнти, які з поважних причин не змогли написати іспит 25 червня під час основної сесії, розповів відповідальний за ЗНО Юрій Шайнюк. За його словами, склали математику у 3 аудиторіях Тернопільського кооперативного коледжу, порушень не зафіксували, розповіла відповідальна за пункт тестування Людмила Онищук. Що завадило учасникам скласти математику під час основної сесії, Марія Котенко дізнавалася. Абітурієнтка з Кременця Ангеліна Туницька розповідає, під час основної сесії ЗНО з математики у неї та ще 5 абітурієнток забрали роботи на півгодини раніше. Після іспиту вони подали апеляцію в Івано-Франківський центр оцінювання якості освіти, щоб взяти участь у додатковій сесії. На жаль, під час складання основної сесії інструкторами було неправильно пораховано час. Вони признали свою вину, все ми розуміємо, що вони, може, самі перенервувалися. Ну, але як вже сталося, так сталося. Це єдиний предмет, з якого такий казус стався. Не зміг скласти математику під час основної сесії ЗНО і Данило Чуй. Він – випускник Бучацького колегіуму імені Святого Йосафата. На тестування не зміг приїхати з Донецька, звідки він родом. Бо на основну я не встиг приїхати, тому що були закриті кордони. Я приїхав з Донецька вчитися сюди. З української освіти я поступлю в майже в усі вузи світу, а з Донецької – ні. Тільки в російській. Випускниця Гусятинського коледжу Світлана Богач каже, іспит з математики складає сьогодні, бо під час основної сесії захворіла. Було дуже важко, я просто не могла приїхати і здавати ЗНО. Дуже погано було. Температуру мала, горло боліло. Десь тиждень. Цьогоріч іспити додаткової сесії абітурієнти Тернопільщини складатимуть лише в одному пункті тестування, каже відповідальна за цей пункт Людмила Онищук. За її словами, це пов'язано з карантином. В аудиторії максимально 15 учасників. В нас в Тернополі буде проведено тестування із 6 предметів. Окрім математики, буде ще українська мова і література, історія України, біологія, географія і англійська мова. Як розповіла Людмила Онищук, наступним під час додаткової сесії абітурієнти складатимуть іспит з української мови і літератури. Він відбудеться 3 серпня. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, під час основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання математику складали 3400 абітурієнтів з Тернопільщини, 614 осіб на цей іспит не прийшли. Тестування відбулося без порушень у 16 пунктах області, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. У Тернополі відбувся молебень з нагоди 1032-ї річниці хрещення Русі України. Богослужіння відбулося у храмі Різдва Христового. Більше про це дивіться. На молебні у храмі Різдва Христового близько 20 людей. Вони дотримуються дистанції 1,5 метра. У захисних масках не всі. Разом з родиною до храму прийшов Арсен Ільчишин. Сьогодні я прийшов до церкви, щоб помолитися до Бога за те, щоб став мир, щоб війна закінчилася. За здоров'я свого тата, який теж Володимир. Помолитися до храму прийшла тернополянка Надія Купина. Це історична дата, це народження нової держави, яка охрестилася, прийняла Бога
І це означає, що ми наче очистилися від того попереднього життя. Саме поняття хрещення, як для мене, це означає, що ми завжди з Богом. Богослужіння проводить архієпископ Тернопільський і Бучацький Тихон. Сьогодні вшановуємо пам'ять великого рівноапостольного князя Володимира. Він навернув до християнства, до православ'я весь люд того часу. Нехай за молитвами святого рівноапостольного великого князя Володимира буде наша стійкість у вірі, непохитність, мир у нашій багатостраждальній ненці Україні. Богослужіння з нагоди 1032-річчя хрещення Київської Русі України відбулися сьогодні у майже тисячі храмів області, розповів начальник обласного управління внутрішньої політики, релігії та національностей Ігор Кульчицький. Традиційно в цей день на березі Тернопільського ставу ми завжди робили таке міжконфесійне водосвяття, де збиралися представники різних конфесій. З огляду на безпеку людей, ми спільно з церквами прийняли таке рішення, щоб сьогодні обмежитися з проведенням масових публічних заходів. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ігоря Кульчицького, День хрещення Київської Русі відзначають в Україні щорічно 28 липня, у День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, як державне свято, вперше встановлене в Україні згідно з указом президента від 25 липня 2008 року. Майже 50 вишитих рушників, скатертин, картин, а також старих ікон передала Бережанському краєзнавчому музею жителька села Урмань Бережанського району Наталія Гуцул. Жінка каже, ці речі вишивали її мати, бабуся, прабабуся та інші родички. Про нові експонати музею Ірина Терлюк розповість. Це Наталія Гуцул несе вишиванки до Бережанського краєзнавчого музею. Добрий день. Передаю вам рушники. Дуже дякую, дуже цінний подарунок. Наталя Гуцул розповідає, принесла понад 20 родинних вишиванок. Колись ставили ліжко, і до ліжка ліжко було коротке, і спала чоловік з жінкою, і ще доставляли під стіну лавку. І щоб чоловік не змерз від стіни, йому шили таке спеціальне, як кажуть, покривадло, і причіпало його до стіни, щоб воно гарно воно так висіло. Тут навіть є, що до чого його зачіпали, щоб не дуло від вікна. А це Наталя Гуцул показує найстаріший вишитий рушник, який зберігала її родина. Йому понад 100 років. Цей рушник, каже жінка, вишивала її прабабуся із села Надрічне. Це є от старий надрічнянський орнамент, і тут от сказали в музеї, що його перешивали, вже навіть видно, що тут була от вже дирочки появилися на ньому, жінки трошки протертий, і його нашивали. Це є старий орнамент, його від старого рушника відпороли і вже нашивали на новий. Екскурсовод, яка приймала експонати, Наталя Бахматюк, каже, вишиванки добре збережені. Можемо оглянути оцей рушник. Тут він вишитий, вона нам теж розповідала, що вишитий американськими нитками, тому вони такі яскраві і добротні. Його акуратно прали і добре зберігали, тому що фактично ніякої плямки, рідко котрий рушник має якусь десь плямочку. Також, каже Наталя Гуцул, передала музею близько 15 ікон і картин. Це вишивала її сестра мого дідуся. Вона вже до старості літ була осліпла, але все одно вишивала картини, тому що вона дуже це любила. І до останнього це всі її роботи. Це такі в парі дві були. Це вона колись сказала, що вишивала майже себе, тому що дуже любила природу. Найстаріша картина, яку віддаю, це є Тарас Шевченко. Йому вже також біля 100 років. Мій тато розказував, коли був малим, залізав до кімнати, де сиділи самі чоловіки, курили люльку. Казав, що настільки було накурено в хаті, що навіть Шевченкової шапки не було видно. Вже трошки відсвив, в 80-х роках його вже реставрували. Образи. І ще й отакі дві картини, як в нас називають в нашому керунку доріжки, які були гарно обрамлені. Тут ми бачимо приклад такий обрамлений в рамці вони, а дуже часто їх просто вішають на стіну, прибуваючи там цвячками чи чимось закріплюючи на стіні, їх вішають під образами, переважно на стіні. На стіні в тій кімнаті, де найбільше буває часто гостей, то вішають там великі образи, ну і так прикрашають, оздоблюють такими доріжками. Екскурсовод Галина Бахматюк розповіла, що далі робитимуть з вишиванками, картинами і іконами, які подарувала музею Наталія Гуцул. Будуть всі записані у фонд музею, наші книги,
Ми будемо всі з науковими працівниками працювати над цими новими поступленнями, будемо їх описувати, фотографувати. Роботи ці будуть експонуватися і в нашому музеї, будуть брати участь у виставках. Хто нам передав ці роботи і розповіді Наталі, дуже цікаві розповіді, будуть зафіксовані в наших відповідних книгах, в історії нашого музею. І не раз ми будемо ще про це читати в нашій і періодиці, і на нашій Фейсбук-сторінці чи в Інстаграм. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Більше інформації шукайте на наших сторінках у Фейсбуці, а також на сайті Суспільного. Я ж бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.